У Тернополі замінували два вокзали – залізничний і автобусний. Таку інформацію одержали диспетчери з різницею у 5 хвилин. Спершу невідомий зателефонував у довідкове бюро станції «Тернопіль» і повідомив про закладену вибухівку. Керівництво вокзалу і також черговим персоналом було прийнято рішення про повідомлення про те працівників поліції, служби безпеки, Міністерства надзвичайних ситуацій, швидку. Всіх людей було евакуйовано. Весь процес огляду вокзалу тримав близько 40-45 хвилин. Воно не вплинуло на графік руху поїздів. Поїзди їхали всі графіком, і в цей час поїздів не було. Обстеженням автовокзалу та ЖД вокзалу, працівниками поліції та вибухотехнічним відділом головного управління національної поліції в Тернопільській області вибухових пристроїв та вибухових предметів виявлено не було. Під час вжитих заходів проводилось евакування автовокзалу та ЖД вокзалу прилеглої території і не допускали пропуску автомобілів та людей на територію вокзалів. Тепер анонімного телефонного жартівника шукатиме поліція.